Окрім ароматної паприки, яку тут виготовляють, славиться Велика Добрині ось такими віниками. Вони досі користуються шаленим попитом серед покупців, особливо серед тих, хто віддає перевагу натурпродукту. Процес виготовлення віника починається ще задовго до того, як майстер сідає його плести. Культуру соргу, з якої згодом роблять таку потрібну у господарстві річ, сіють наприкінці весни. Ну а так звані жнива розпочинаються у серпні-вересні. Перш ніж робити віник, зірвані пучки рослини потрібно очистити та висушити. Насіння ми вибиваємо за допомогою ось такого приладу. Він значно полегшує та пришвидшує роботу. Ну, згодом вже можна і сушити на сонці. І лише після цього можна приступати до виготовлення самого віника. Робити віники тут вміє майже кожен – і чоловіки, і жінки, і навіть діти. Щоб пришвидшити процес виготовлення, все роблять поетапно. Кожен відповідає за свою частину роботи. На виготовлення одного віноку часу витрачають по-різному – від 5 до 15 хвилин. Залежить від вправності рук та терпіння. Время, а мені треба, може, 15 хвилин, поки один готовий. А є 100, 5 хвилин взяли. Морди, а мені 15 минут. Ну, за час, може, 5 можу зробити, більше ні. 5, може, ну. А є 120-30 зробити за час. Купують віники переважно приїжджі. Місцевим інколи не потрібно і на ринок вести свій товар. В середньому родина за сезон виготовляє від 500 до 1000 віників. Продають їх за ціною від 30 до 40 гривень. Покупці часто і не торгуються. Розуміють, робота ця важка та кропітка. Не було так, то по заказу зробили. Не треба було ставити туди, вулицю. Сказали, прийде. Раніше я 35 за штук. А мені сказали, давайте 4 рази зашити і за 40. Використовують такі натуральні віники не лише для прибирання, а й для очищення двору від снігу, оприскування квітів та навіть освячення оселі. Хоч технічний прогрес і не стоїть на місці, місцеві переконані – натуральні віники завжди будуть в пошані.